Культурно-освітній візит до Європи – це один із наймасштабніших проєктів, що реалізується у школі номер 3 «Колегіум». У його рамках школярі знайомляться з навчальними закладами Європи, спілкуються із молоддю цих країн. І, звичайно ж, оглядають визначні місця та ексклюзивні краєвиди. Цього разу маршрут колегіантів проліг з традиційного старту у польському місті Ополі до столиці Австрії – Відня, згодом до Риму і фінішували знову у Польщі в місті Краків. Відвідавши ці країни, познайомилися з культурною спадщиною та побачили найвизначніші місця. Словом, всі яскраві картинки та історичні пам'ятки, що раніше переглядали лише в інтернеті та на сторінках книг і підручників, наяву постали перед смілянськими школярами. Звичайно ж, такі дивани могли не вразити. Про все це та ще й проілюстровано власними світлинами розповідали колегіанти учням свого навчального закладу. Такі поїздки залишають не лише у дітей море вражень, а ще й стимулюють прагнути здобувати освіту за кордоном і ретельно вивчати іноземні мови. Наразі вже більше 10 випускників колегіуму навчаються у Польщі. І з ними сучасні колегіанти теж мали зустрічі під час своїх мандрів. В Польщі традиційно ми вивчали польську мову, відвідували нашого партнера, це навчальний заклад Вища школа управління адміністрації в Ополі, де ми знайомилися з викладачами, студентами, спілкувалися. І, звичайно, мета наших таких візитів в тому, щоб наші діти познайомилися з цими країнами, щоб побачили систему освіти, щоб відчули свої рівень свого знання іноземної мови і щоб надалі планували своє життя, навчання, можливо, і за кордоном. І багато із тих дітей, хто сьогодні брав участь в нашій конференції, бажають навчатися, зокрема, в Польщі. У нас зараз підписана угода з польською стороною, з школою, про яку я говорила, в Ополі. Ще плануємо підписати такий договір з Австрією. Все це можливо навчати дітей за кордоном, але єдине це знання мови. Якщо діти будуть знати мови, вони можуть навчатися. І тому в нашому закладі ми запроваджуємо вивчення англійської, німецької, французької, факультативно вивчаємо польську і чеську мови. Зараз, навчаючись лише у 9 класі, деякі з учасників культурно-освітнього візиту до Європи вже твердо собі поставили за мету саме вступити в один із вузів цих країн. Взагалі я планую навчатися не в Україні, а в Європі, адже це дає більше можливостей в подальшому розвиватися і кращу освіту, але найбільше мені в Європі сподобалося те, як ведуть себе люди і сам вигляд європейський. Тобто вони не думають над тим, як сподобатися іншим, вони думають над тим, щоб їм було комфортно. Найбільше запам'ятався Колізей, адже він величезна будова. І знаючи історію Колізея, що там померло дуже багато людей, невинних людей, було дуже цікаво подивитися на це місце і подивитися на те, як воно облаштоване. Маршрути культурно-освітніх візитів до Європи змінюються під час різних поїздок. Тож є колегіанти, які вже мандрували декілька разів. Я поїхала в цей тур культурно-освітнім проєктом до Європи вже другий раз. Минулого разу ми їздили, подорожували до Франції, а цього разу ми подорожували до Італії. Найбільше в Італії мені сподобався Рим, тому що ми були в ньому 2 дні. І ми жили на окраїні Риму і пересувалися як звичайні мешканці, пересувалися метро, пересувалися автобусами. Ми побачили, що люди дуже привітні, люди готові тобі допомогти, і люди готові прийти на зустріч тобі, якщо ти там заблудився, вони тобі завжди підскажуть. Мови для цього вам допомагали? Мови, звичайно. Англійська мова – це невід'ємна частка того, що ми використовували в турі. Ми використовували англійську мову, я знаю польську мову, тому розмовляла. Дуже великий досвід польської і англійської мови. Деякі розмовляли німецькою мовою, тому що ми в школі вивчаємо її. Також я планую поступати в Європу, саме в Польщу, я вивчаю її вже мову. Я планую поступати на менеджмент і мені був дуже корисний цей досвід поговорити з людьми, поспілкуватися з студентами, які вже навчаються в Ополі. Дивлячись на результати культурно-освітніх візитів до Європи, у колегіумі готові продовжувати цю проєктну роботу і надалі. Олена Латенко, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».